Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Ніна Булах. Далі у випуску ви побачите. У Очакові стався сув ґрунту. Під водою опинилось 5 гектарів суші. Центральний районний суд Миколаєва продовжує обирати запобіжний захід підозрюваним у вимаганні у підприємця 660 тисяч гривень на існуючого боргу. Тринадцятого січня співробітники Служби безпеки України прийшли з обшуками до департаменту житлового комунального господарства. Інформацію підтвердив речник Служби безпеки України Андрій Середич. 14 січня цього року співробітники СБУ проводять санкціоновані судом обшуки у Миколаївській міській раді. Оперативники та слідчі спецслужби документують факти ймовірного привласнення посадовцями департаменту ЖКГ мерії і представниками низки підрядних бізнес-структур коштів, виділених із бюджету на розробку проєктно-кошторисної документації, а також на проведення робіт із реконструкції Соборної площі міста Миколаєва. Прес-секретарка департаменту житлово-комунального господарства Анастасія Прокоф'єва говорить, офіційна позиція департаменту розміщена на сторінці у Фейсбуці. Коментарів не буде. Тріщина довжиною 5 кілометрів вздовж берегової лінії. Під водою опинилось 5 гектарів суші. У Очакові стався сув ґрунту. Детальніше у матеріалі Валентини Гурової. Зсув стався вздовж берегової лінії, де розташовані дві військові частини. У місцях обвалу видно, де знаходились окопи для навчань та огорожа. Десь так уже під ранок. Таке враження, що сейсмічний землетрус чи що. І воно прям так і пішло з обривом. Добре, що тут не було особистого складу, людей не було, ніяких жертв, нічого не сталося. Ось земля відійшла і впав паркан, який був кордоном між обривом і територією. Паркан упав разом із землею. Знизу вздовж берегової лінії тріщини. Іван Петренко – корінний очаківець. Чоловік говорить, такого ніколи раніше не було. Зараз перший раз ми так побачили. Ну, потрошки, може, десь і було, а то так перший раз таке. Там далі теж пляжі замиє. О, там ви дивились, там вже болото, все. Пляжі, люди не будуть їхати, нічого. Все ж таки курортний город, все ж таки, щось треба робити. Сергій Вікторович – миколаєвець. До Очакова приїхав спеціально, щоб побачити наслідки зсуву. Ми спеціально приїхали подивитися з Миколаєва. Ну, мені цікаво, я вчора побачив у новинах, що таке сталося. Стало цікаво, то приїхали сюди. Від того, що ми бачили вверху, вийшли ось ці трещини, глибина їх неізвісна, і чим це закінчиться далі для людей, неізвісно. Вони тягнуться на протяжении 500 метрів, десь такі трещини по всьому побережжю. Головна архітекторка Очакова Людмила Богун говорить, є небезпека для будівель. Першочергове завдання міської влади – безпека громадян. Угроза є з двох зданням, може бути, тому що подвіжка ґрунта продовжується. Нам необхідно провести обстеження цієї ділянки фахівцями. Це геологи, гідротехніки, які дадуть нам звіт і висновок причини та рекомендації по усуненню цих сувів. Одна із ймовірних причин сувів – попадання води, говорить Людмила Богун. У нас ґрунти другої просадочності. Тих ґрунтів, які при попаданні вологи починаються ті розвали, псуви. Заступник Очаківського міського голови Олексій Васьков говорить, за останні 50 років таких сувів тут не пам'ятають. Найближчі будівлі від кручі буквально на відстані 35-40 метрів. Там знаходяться люди. Якщо це відбуватиметься далі, то це може стати надзвичайною подією. Не такого, як зараз. Олексій Васьков говорить, за спостереженням місцевих жителів, суви продовжуються на 15-20 сантиметрів щодня. Будемо звертатись до компетентних органів. В геологію найближчі компетентні органи, наскільки я знаю, найближчі компетентні органи знаходяться в Одесі. Служби, які зможуть провести геологічні та гідротехнічні досліди, які рекомендації вони нам дадуть, ми будемо звертатися далі. Однозначно, це проблема не місцева, це проблема державного рівня. Завідувач сектору гірничого нагляду управління Держпраці у Миколаївській області Олексій Рязанов говорить, зсув – це природне явище. Схил там досить таки високий. Він не захищений, відсутні дерева, чагарники. Тобто були б там дерева, вони б корінням тримали це все. Знизу я не бачив, можливо, знизу була якась робота. Це суглинки, це часткові геологічні відкладення. Вони якби стійкі, поки сухі. Тобто якщо вони набирають вологи, вони одразу починають набухати і вони повзуть.
Після проведення обстеження, говорить Олексій Васьков, міська влада Очакова звертатиметься до влади обласної та намагатиметься попередити подальші зсуви. Через те, що це дикий пляж, до початку курортного сезону на цьому місці встановлять огорожу та попереджувальні знаки. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина. 14 січня Центральний районний суд Миколаєва двох людей, які фігурують у справі організованої преступної групи «Остера», заарештував. Троє чекають на рішення суду. Їх не затримано. В'ячеславу Осетрову, головному підозрюваному, суд обрав запобіжний захід – 60 днів у слідчому ізоляторі без права внесення застави. За версією слідства, раніше засуджений В'ячеслав Осетров – організатор злочинного групування, члени якого вимагали гроші у підприємця Григорія Ткаченка. У разі несплати погрожували йому та його сім'ї. Прокурор Олександр Шаповалов оголосив суду про зміну прізвища потерпілого у слідчих матеріалах з метою його захисту, а також надав протокол, у якому були розшифровані розмови В'ячеслава Осетрова і Григорія Ткаченка. Підозрюваний факт погроз відхилив. Захисник В'ячеслава Осетрова Володимир Марченко каже, у слідства немає доказів, що підтвердили б тиск та погрози з боку його підзахисного на адресу Григорія Ткаченка. Тут говориться про те, що є у Соколовського борги, які треба сплачувати. А які борги? Можливо, це борги за якісь виконані роботи або за якісь там матеріали, які необхідні для будування доріг. Про це тут не говориться. Тому це тільки видумка прокурора про те, що саме Осетров вимушує віддавати долги. Конкретики в цьому протоколі немає. Прокурор Олександр Шаповалов висловив сумніви у правдивості заяви обвинуваченого, у якій В'ячеслав Осетров розповів суду, що Григорій Ткаченко заборгував йому гроші за посередницькі послуги при закупівлі будівельних матеріалів та палива. Обвинувачувач наполягав, щоб суд звернув увагу на покази потерпілого і розшифрування аудіозаписів. В цьому протоколі йде річ за мова про фактичну загрозу застосування насильства відносно потерпілого в разі непогашення боргу. Крім цього, будучи допитаним, потерпілий Соколовський повідомив, що коли відбулася ця розмова, слова «тебе що проткнуть», які сказали Осетров, супроводжували демонстрацією ножа. Після розгляду всіх матеріалів суддя оголосила запобіжний захід. Клопотання слідчої суду по Миколаївській області Тарамченка, погоджені з прокурором прокуратури Миколаївської області Шаповаловим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Осетрова задовольнити. Застосувати на строк 28.02.2020 року до підозрюваного Осетрова В'ячеслава Валерійовича 11.07.87 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Повний текст ухвали буде оголошено о 10 годині 17.01.2020 року. На ухвалу протягом 5 днів з моменту її оголошення до Миколаївського апеляційного суду може бути подана апеляція, подача якої не зупиняє дію ухвали. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, у суботу, 11 січня, правоохоронці затримали 5 чоловіків, 4 на одній з вулиць міста Миколаєва, ще одного в кафе, де він очікував на інших учасників. Чоловікам інкримінують скоєння злочину за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Всі вони – жителі Миколаєва віком від 25 до 42 років. З місця події поліцейські вилучили 250 тисяч гривень, а в одному з транспортних засобів – зброю. Згідно чинного законодавства, подібні злочини караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. За фактом розбитих вікон у двох вагонних трамваїв, які курсують першим маршрутом, розпочато кримінальне провадження. Слідчі з'ясовують, хто та як саме пошкодив комунальне майно. Про подію на 102 сигнал надійшов вже після того, як обидва транспортні засоби прийшли у депо, а водії, пересівши до інших трамваїв, продовжили рух по маршрутах. На місце події працювала слідчо-оперативна група поліції, яка оглянула салон транспортних засобів. Будь-яких предметів, які вказували б на те, яким саме чином були пошкоджені вікна, виявлено не було. Наразі це поліцейські встановлюють, також встановлюють, яким чином були пошкоджені вікна. Відомості про вказану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне знищення або пошкодження майна. Санкція статті винним особам передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років. Це максимальна санкція статті.
Нагадаємо, 13 січня про розбиті вікна у салоні водіям повідомили пасажири. Це сталося на розі вулиць Кузнецької та Громадянської. Внаслідок події травмованих немає. Виконуючий обов'язки прес-секретаря комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Христенко розповів, що вікна замінили і трамваї курсують на лінії в штатному режимі. Збирання та розбирання автомата, стрільба та майстер-клас медичної допомоги у бойових умовах. На Галицинівщині в селі Лимани миколаївські ветерани антитерористичної операції організували для школярів семінар-тренінг «Джура оборонець». 16-річний Микола Осадчий навчається у Лиманівській загальноосвітній школі. Хлопець розповідає, семінар нагадав йому військово-польові збори, однак інструкторів з бойовим досвідом бачить вперше. Вони цілком повністю розповідаються. Я їх з цього моменту я їх почав більше розуміти і розумію, що вони пережили. Володимиру Тищенку 14. Говорить, до цього не тримав у руках зброю. Ділиться враженнями. Я навчився розбирати та складати автомат. Ще сподобалось накладати шви. Потім вчилися на ножах битися. Семінар-тренінг «Джура оборонець» організували на честь пам'яті воїнів, які загинули у Донецькому аеропорту. Ветерани підготували 5 різних локацій. До кожної по черзі підходять групи школярів. Перша локація – збирання та розбирання автомата АКС-74У. Інструктор Олександр Обуховський пояснює школярам, як правильно поводитися зі зброєю. Це треба рухатися, так? Автомат бойовий. Можливо, лишилися патрони. Перше, що ви робите, це посібається магазин. Друге, що робиться, знімається запобіжник. Якщо є патрон в патронніку, він вилітає. Контрольний цілий. Далі проходиш на збор. Це залежить від дитини. Деякий треба там 2-3 рази пояснити. Чомусь не знаю чому, але дівчата трошки його сприймають швидше. Сьогодні дівчинка була взагалі, просто вау, красуня, молодець, розібрала маленька, але працює. Є хлопці, котрі начебто вже і розбирали, але трошки важче дається. Також школярі стріляли з пістолета та автомата у електронному тирі. Після цього один з інструкторів Сергій Гусіді продемонстрував майстер-клас з домедичної підготовки. Затуляє, так? У нас червоне, вона затуляє. З одної сторони перевернули, перевірили, чи є кров. Нема крові, або є кров, значить вазною, значить з тої сторони затулили. Затулили, вже кров не буде текти, не буде повітря туди попадати. Сергій Гусіді розповідає, зацікавився медициною під час мобілізації. Саме тоді кілька разів під час бойових дій допомагав пораненим побратимам. Зараз передає досвід дітям. Дітей горять очі. Ми їм розповідаємо з життя, приклади з реальних бойових дій, де ми, як ми стріляли, як ми надавали допомогу, евакуїрувались. Це після інструкторські такі у нас ще є бесіди, ми з дітьми ділимось. Воно їм цікаво, як, вони нам задають питання, як ви робили, як далі. Далі при виборі професії, виду діяльності, вони вже будуть враховувати те, що ми їм надали, які знання. Тому ми намагаємось поєднати ці знання військові з цивільним життям, де може щось їм знадобитися. Окрім згаданих локацій, школярам продемонстрували вибухонебезпечні предмети з інструктажем безпечної поведінки, а також показали майстер-клас з козацького та військово-прикладного багатоборства. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини на цю годину. Я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі в ефірі.